У Каліфорнії відбувся 16-й щорічний фестиваль Ванго Танго. Як і завжди, подія зібрала на одній сцені найпопулярніших зірок. Щоправда, фестиваль триває лише один день, тому більше нагадує просто великий концерт цього разу на Ванго Танго виступили гурти One Republic, Maroon 5, діджеї Тієсто і Кельвін Харріс, а також Шакіра та Ігі Азілія. Хедлайнером була й вагітна Крістіна Гілера, котра нарешті скинула високі підбори, але сукні приталеного силуету не зрадила 33-річна співачка спільної з гуртом «A Great Big World» виконала хід «Say Something».